Минулого разу знімав огляд на таку малесеньку 2-кілограмову одноручну пилку ЄМС-2511. Відео набрало більше 13 тисяч переглядів за буквально 2 дня. Дякую вам за цікавість до моїх відео. Питали, що всередині цієї пилки і чи дійсно це повністю копія японської пили Ехо. Тому зараз в цьому відео я повністю розберу цю пилку на запчастини і ми проаналізуємо конструкцію двигуна і взагалі подивимося на кожну деталь цієї малютки. Безумовно, дивлячись на всі ці запчастини і конструкцію двигуна, можемо з впевненістю сказати, що це конструкція бензопили Ехо 2511. І вона взагалі ні по яким признакам, ні по яким запчастинам не сумісна з китайськими бензопилами серії 2500. Ви знаєте, розбираючи цю бензопилу, я був дуже і дуже здивований. Все настільки міцно і плотно стягнуто, гвинти посаджені на фіксатор різьби. Так, наприклад, от на гвинтах карбюратора бачимо сліди від білого фіксатора різьби. Глушник посаджений на 3 гвинти, теж все стягнуто на фіксатор різьби. Гайка маховика посаджена на фіксатор червоного кольору. Картері посаджені гвинти на червоний фіксатор різьби. Весь пластик дуже такий якісний, він не той, що просвічується. Пластик грубий, стартер зроблений такої у вигляді овала, він посаджений на 3 гвинти без плавного пуска. Карбюратор мембранного типу теж свій, на 3 регулюючі гвинти і фірма HLIC. Кришка повітряного фільтра фіксується отакими защолками. Одна защолка є, по суті, і кріпленням для карабіну. Інша защолка, ось тут, просто фіксатор кришки повітряного фільтра. Деякі місця, куди вкручуються гвинти, мають такі латунні вставки для того, щоб гвинти не продавлювали пластик. Тут ми бачимо на кришці ланцюга такі вставки. Також бачимо, що натяжка зроблена дуже зручно, винесена наперед. Зверніть увагу, що гвинти модуля запалювання теж дуже сильно були промазані фіксатором різьби. Зірочка на 6 лучів і під шах 3 восьмих. Думаю, якщо б продавалися окремо зірочки на шах 1 четверта, було б теж дуже цікаво поставити сюди цю гарнітуру. Муфта хоч і малесенька, але на 3 грузика стягнуто вона 3 пружинами. Привід маслонасосу, пластиковий,
Але зверніть увагу, сам маслонасос професійного типу з металевим корпусом, з металевим плунжером і з регулювальною подачі інтенсивності масла. Свічка під 16-й ключ з нестандартною вузькою юбкою, так як зараз ставлять вже на більшість бензопил штіль. Ось ці гвинти, на багатьох із них видно сліди фіксатору різьби. Хочу сказати, що мені не сподобалось, що деякі гвинти зроблені під стару шляпу, тобто під Philips, тобто це навіть не гвинт, а саморіз. Мінус таких шляпок то, що вони можуть дуже швидко зношуватись. Повітряний фільтр має таку форму незвичайно для того, щоб збільшити поверхню фільтруючу і щоб зменшити час обслуговування такого фільтру. Вся підвіска цієї бензопили зроблена на пружинах, двіжок відокремлений від ручки газа і вібрація в цій бензопилі мінімальна. Заговоривши про вібрацію, хочу звернути вашу увагу, наскільки незвичайно зроблений картер, тобто піддон цього циліндру на цій бензопилі. Нічого надійнішого, ніж поставити металевий окремий піддон картера, люди не придумали. Знаю дуже багато моделей Husqvarna, де циліндр кріпиться, так би мовити, в частину пластикового картера, і тим самим знос йде набагато швидше. Тут все зроблено дуже якісно, дуже грамотно, так як на штілю, тобто металевий піддон. І зверніть увагу, наскільки цей піддон більший, ніж зазвичай ставлять на бензопили. Я думаю, що це зроблено для того, щоб зробити певний балансир. Думаю, що це зменшує вібрацію, бо вібрація на одноручних бензопилах має велике значення. Так виглядає циліндр на цій бензопилі. Це вихід зі сторони коліна карбюратора, вихід зі сторони глушника. Свічка вкручується під прямим кутом. Поршньова сучасного типу під 4 пропускні вікна і покриття стінок циліндра хром. Циліндр має заводські позначки моделі, виробника і артикул. Поршень діаметр 35 мм, поршень на 2 кольця і кольця 35 мм на 1,2 мм. Палець на 8 мм.